У Підволочиському районі під колесами буса загинула 10-літня дитина. Відеоматеріал сектору комунікації управління Національної поліції в області. Близько 10-ї години ранку водій автомобіля Renault Traffic 1987 року народження, жителька міста Тернополя, керуючи в місті Скала по вулиці Грушевського Підволочиського району в напрямку міста Грималів Гусятинського району, допустила наїзд на неповнолітнього велосипедиста 2004 року народження. Від отриманих травм велосипедист загинув на місці події. За словами водія Renault, з загиблим на іншому велосипеді їхав ще один хлопець 12-16 років. Проте після нещастя він поїхав у невідомому напрямку. Жінка з дітьми 6 та 9 років прямувала до батьків в селище Грималів. У водія взяли кров для перевірки на вміст алкоголю. Подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 286 частиною 2 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, якщо вони спричинили смерть потерпілого. Триває слідство. Правоохоронці просять відгукнутися очевидців даної автопригоди та звертаються до іншого велосипедиста зголоситися і розповісти про те, що сталося. Інформацію можна залишити за номерами телефонів 27 13 29, 27 10 65, 27 12 58, 27 12 91 або на лінію 102. Працівники поліції, які здійснюють нагляд за безпекою дорожнього руху, звертаються до водіїв бути максимально уважними на дорозі та не порушувати правил дорожнього руху. Також звертаємося до батьків під час літніх шкільних канікул зосередити увагу на своїх дітях, особливо неповнолітніх, та не допускати їхній вихід на проїзну частину дороги без нагляду дорослих.